перший крок на зустріч Кубку першої ліги України. Дякую всім. Мені здається, що я можу тільки поаплодувати нашим хлопцям. Вони великі молодці. Ну, далі більше. Зустріч у Дніпрі. Ну, суперник нас міг, звісно, здивувати, але мені здається, в них це не вийшло. Ну, може в них були якісь домашні заготовки, в нас вони теж були. І мені здається, в дуелі двох тренерів, Кабаненка і Овсянникова, на сьогодні, на цей час переміг Кабаненко. От і команда «Атлетик» не футзал. Але є матч-відповідь. Гра з двох таймів стоїть. Це був перший тайм.